сьогоднішнього дня ми повинні бачити тих людей, які дійсно за неділю гарно спрацювали, які дійсно прийшли в поліцію служити і захищати. У нас сьогодні такі працівники є, це наші спецназовці, працівники СРПП, які по гарячим слідам затримали і розкрили злочин. Я прошу зачитати наказ. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Молодець, дякую. Служу в нас, молодець. Дякую.